Вітаю, шановні учасники! Ми розпочинаємо трансляцію до 4-го інструктивного листа за дистанційним навчальним курсом «Додатки Google в професійній діяльності». І сьогодні ми працюємо за прийнятим нами алгоритмом: огляд завдань минулого листа, рекомендації до нового, родзинка ефіру, приховане завдання і режим запитання і відповіді. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть, будь ласка, у чаті. А зараз я прошу вас звернути увагу на екран. Що ми бачимо? Наш курс і нагадую розклад, відповідно до якого ми працюємо. Сьогодні у нас п'ятниця, 10 серпня, 4 лист. На нашому сайті, як я розповідала минулого разу, є сторінка завдання, де чітко прописуємо мету і короткий перелік тих завдань, з якими ми працюємо. Нашою метою сьогодні буде ознайомитись із правилами виставлення оцінок у середовищі Google Classroom. Для чого і як здійснюється повернення робіт у режимі викладача. Також ми сьогодні приєднаємося до відповідної спільноти Google+, і будемо створювати пости і вчитися отримувати на них посилання. Основним додатком, який ми будемо опрацьовувати під час цього листа, буде Google форма. І ми спочатку створимо форму відповідно до зразка, щоб навчитись це робити, а тоді вже будемо працювати із власними. І далі ми перший раз зустрінемо з вами ситуацію, коли сам Classroom допоможе нам відповідно створювати копії в середовищі і далі продовжимо комунікувати з іншими учасниками тільки тепер у спільноті Google+. Наші завдання є такими, як ви бачите на екрані, я їх читати, озвучувати не буду, одразу переходжу до огляду. І так, Google малюнок, заготовка для підсумки. Дорогі учасники, я спеціально перемикаюсь між акаунтами, хочу підбити підсумки в якому аспекті. Я говорила, можливо, хтось не звернув на це увагу, що для підведення підсумків якоїсь роботи можна використовувати Google малюнки, і у нас для цього було навчальне відео, відповідно до якого кожен із вас створив свою якусь ситуацію, шаблон, заготовку. А я ще звертаю вашу увагу на те, що якщо у вас передбачено, що таке завдання будуть виконувати ваші учасники або користувачі тільки і виключно зі смартфонів, будь ласка, тоді за таким самим алгоритмом готуйте не Google малюнок, а Google презентацію. Чому? Тому що Google презентації можна відкривати і редагувати зі смартфону, а Google малюнки – ні. Ось така рекомендація. А я в цей час переключала спеціально на екран. І з якою метою? Я хочу продемонструвати підсумки і особливості, аспекти. Це у нас був третій інструктивний лист. Я продовжую демонструвати вам мою віртуальну кімнату Google Classroom, і ви бачите, що крім основної статистики, я, коли відкриваю своє завдання, я можу чітко опрацьовувати варіанти. Ну, наприклад, є розмежування, ті роботи, які були оцінені, повернені тощо. Ідея і особливість, до якої ви маєте звикнути, це те, що коли завдання розкривається на весь екран, воно розмежовується на дві частини. Ліворуч у вас є список ваших учасників, ви бачите ваші оцінки, коментарі і іншу інформацію. А праворуч – це робоча область, у якій ви бачите невеличкі не скріншоти, а такі описові частини, ескізи тих робіт, які вже є приєднаними. Проте такі роботи мені дозволяють вам класно показати, які ж ви всі супермолодці, які гарненькі, чудові, суперові були створені валізи, а деякі учасники ось, наприклад, одразу вже працювали відповідно до свого навчального предмету, до своєї ситуації. І все це дуже класно і супер ефективно. Я нагадую вам, що працюючи із режимом викладача,
Я можу одразу бачити роботи учасників, які збережені у відповідній папці. Тобто, як тільки я відкриваю потрібне мені посилання, як я вам вже і демонструвала, це є одна із найбільших переваг середовища Google Classroom, що всі роботи учасників автоматично копіюються на викладацький диск і їх можна переглядати вже саме тут. Якщо зараз я виберу Google малюнок заготовка підсумків, це те, що я вам показувала, я можу оцінювати, відкривати, а й можу переглянути на власному диску, опрацювати ці матеріали. Взагалі, всі класно впорались із цим завданням. Я ще раз упевнилась, що всі ви класні і креативні, тому що ідеї, які були запропоновані, просто є яскравими і зашкалюють. Я ж хочу повернутися зараз до нашої роботи. І наша родзинка ефіру, ви бачите, що вона зараз буде на початку. Я хочу звернути вашу увагу на те, як же ж можна за допомогою інструментів Google організовувати спільну діяльність і взаємодії, наприклад, у проєкті саме за допомогою цих цифрових гуглівських інструментів. Де взяти таку презентацію для ознайомлення? Дорогі учасники, всі ми з вами працюємо із вікном прямого ефіру YouTube, де у нас є плеєр, праворуч у нас є чат, і під нашою трансляцією є короткий опис. Саме тут ви бачите, що вже є приєднане посилання на родзинку ефіру. Це також є запис, відповідно, я вам зараз його продемонструю, можливості, як можна використати інструменти Google для спільної діяльності. Є цікавим те, що у цьому 12-хвилинному ролику чітко показано, як же ж можна працювати і організовувати роботу. Що сайт ми використовуємо в якості систематизатора або інтегратора всіх ресурсів, тобто вони всі тут поєднуються. А до нашого Google сайту, і ми з вами будемо навчатися це робити, ми можемо вбудувати різноманітні ресурси, як то, і ми це будемо вчитись. Вправи Learning Apps. Далі, зараз на екрані ви бачите завдання і ситуації із вбудованими якраз малюнками Google. Це заготовка у Google малюнку. Після того, як вона відкривається, можна опрацьовувати і давати коментарі, взаємодіяти. Тобто ви підготували заготовку, а ваші учасники можуть за допомогою коментарів вже брати участь у цій ситуації. І таких прикладів тут є декілька. Я хочу ще звернути вашу увагу про те, що можна створювати заготовки як для спільної діяльності, так і для індивідуальної роботи. Так само у вас є зараз приклад на екрані Google малюнка, в якому учасник, учень, студент, користувач на якісь запропоновані схеми вносить власні правки і таким чином висловлює свою думку. Далі на екрані приклад вбудованих таблиць Google, які дозволяють узагальнити матеріали і поділитися посиланням на ті ресурси, які опрацьовують. Ну і багато ще різних інших рекомендацій. Як підсумки, це узагальнена робота в Малій академії наук, презентація і форма для підсумків. Якщо вам буде цікаво, будь ласка, відкривайте посилання і ви можете ознайомитись із такою ось родзинкою нашого ефіру для використання у власній професійній діяльності. На що я ще хочу звернути вашу увагу? У нас середовище Classroom, дорогі учасники, надзвичайна була величезна активність ваша, яка була пов'язана із тим, що ви писали і приватні коментарі, і зверталися до мене у особистих листах, у чаті різними способами щодо того, що оновився наш інтерфейс Google Classroom. Ми минулого разу, саме 7 серпня,
перший раз знайомились із тим, як він виглядає. І я хочу одразу вас заспокоїти. Класична версія і оновлена версія, фундаментальні основи і принципи, вони залишилися такими, як і є. Наприклад, сьогодні ми будемо виставляти оцінки і формувати відомість. Все залишилося, і алгоритм весь такий, як є. Єдине, що змінилося, на що вам треба звертати увагу, це зовнішній вигляд і, можливо, розміщення у вкладках на сторінці самої віртуальної кімнати тощо. На всі ці аспекти ми будемо звертати увагу і опрацьовувати. Я ж хочу наголосити лише на тому, що не зважайте і переглядайте обов'язково наші трансляції через те, що саме у них даються рекомендації щодо того, з чим працювати. Хочу ще показати особливість роботи, як нічого не пропустити і що ж це за сповіщення, які ми з вами отримуємо у середовищі Google Classroom. Особливість віртуальної кімнати і чому ми можемо робити абсолютно 100% висновок, що за допомогою віртуальних кімнат Google Classroom ми можемо вийти за рамки кабінету інформатики, це для інших дисциплін, іншої діяльності проєктної, виховної, роботи з батьками тощо. Це все пов'язано із тим, що сповіщення нам надходять на електронну скриньку. А наші смартфони, я вже говорила про це, що вони в своїй прошивці обов'язково мають гуглівський аккаунт, і тому ви можете бути впевненими, що всі сповіщення, вони обов'язково надійдуть вашим учасникам ваших віртуальних кімнат на їхні і смартфони, і ресурси у мережі інтернет. Я ж тільки покажу, як це виглядатиме. У мене відкрита електронна скринька, де аккаунт, з яким я працюю в режимі викладача. Я вже вам розповідала про те, що у середовищі Gmail ми можемо налаштовувати вкладку «Оновлення». І саме сюди, подивіться, будь ласка, будуть для викладача надсилатись, збиратись і систематизуватись абсолютно всі повідомлення. Тобто, який учасник, у якому класі, яке повідомлення надіслав. І ви ніколи не пропустите жодне повідомлення від учасника. Це надзвичайно ефективний ресурс саме для налагодження зворотнього зв'язку між викладачем і учнем, між організатором і користувачами. Адже це є супер, коли ви можемо разом взаємодіяти, отримувати консультацію і інші відомості, причому ефективно і швидко. Продовжуємо нашу роботу далі. Я думаю, що ви вже звернули увагу на те, що у нашому тесті, який ви проходили в третьому листі, було таке запитання, яке оцінювалось аж у 4 бали, і багато хто із ним не впорався. Я у багатьох групах писала ось таку підказку, які ж дві правильні відповіді на запитання, як відкрити вікно налаштувань. І, дорогі учасники, я хочу на це звернути ще раз вашу увагу. У нашій трансляції. У середовищі Google Диск у нас дуже часто можуть різнитись інтерфейси через те, що в когось російська мова, в когось українська. Я звертаю вашу увагу, що для будь-якого об'єкта ви можете використати або праву кнопку миші, натиснути на тому об'єкті в списку, і далі ми шукаємо команду, яка має назву «надіслати українською мовою». Для нас важливим є не стільки переклад і текст, скільки малюнок. Тут ви бачите намальовану людину з плюсом. І якщо ми натискаємо саме на таку команду, відкривається стандартне вікно налаштувань доступу, ми вже їх можемо визначати. Далі, те саме вікно можна відкрити, якщо для виділеного об'єкту на панелі інструментів праворуч натиснути кнопку теж у малюнку «Людина з плюсом». Ми говорили про те, що ресурси, додатки оновлюються, але кнопки і малюнки, які мають основні позначки, будуть завжди такими, як ми з вами пропрацювали.
обирали. Чому не можна, і в цьому питанні ми не обираємо спосіб посилання для спільного доступу? Через те, що у тесті спеціально є примітка без додаткових вікон. Тобто нам треба одразу натиснути команду і одразу потрапити до цього вікна. Тобто подивіться, надіслати вікно доступу. Якщо ж я оберу для об'єкта посилання для спільного доступу, спочатку я отримаю ось таку позначку, і тільки це спливаюче вікно додаткове, і тільки після того, як я натисну ще раз на посилання налаштування спільного доступу, тільки тоді відкриється вікно із доступом. Звертайте, будь ласка, на це увагу, це особливість. Ну і для тих, хто дивиться прямий ефір, теж така невеличка підказочка, останнє питання у тесті, можливості сервісу для нотаток Google Keep. Дорогі учасники, вам треба обрати абсолютно всі можливості, крім однієї. Поки що ми не можемо коментувати у нотатках наші матеріали, а все інше ви обираєте і з ним можна працювати. Що ж ми опрацьовуємо сьогодні у нашій діяльності далі? Давайте знайомитись. Сьогодні нашим головним завданням буде у напрямку ознайомлення із функціями середовища Google Classroom – це навчитись оцінювати. Нагадую вам, дорогі учасники, що у нас в нашому навчальному курсі всі завдання мають два напрямки. Перший – це ми вивчаємо саме середовище Google Classroom, а другий напрямок – це ми вчимо різні додатки Google і як їх використати в професійній діяльності. Зараз чому нотатка червона? Тому що це дуже важливо і наше середовище Google Classroom. Давайте будемо з ним розбиратись. Правило, яке ви бачите зараз на екрані, говорить про те, що перш ніж сформувати відомість із оцінками, нам треба обов'язково повернути ці роботи студентам, учасникам, і тільки тоді ці оцінки будуть автоматично переноситись у таблицю із оцінками. І дуже важливо запам'ятати про запропонований алгоритм, який оцінили, повернули і тільки потім отримали відомість, тобто сформували її для того, щоб вона у нас була реалізована. Дорогі учасники, я нагадую вам, що у нас на нашому сайті є розділ «Довідка», і в цьому розділі «Довідка» є класрум особливості роботи із режимом учня. І для нас зараз, коли ми починаємо опрацьовувати матеріал щодо оцінювання і відомостей, важливо пригадати і, хто не знав, запам'ятати, що при поверненні робіт, коли учасник отримує статус «повернено», викладач не тільки повертає роботу з метою повідомлення оцінки, а при поверненні робіт також ще й відновлюється доступ для редагування. І це є важливим. Як же ми будемо працювати сьогодні? Як ви бачите, у нас у потоці вже є завдання 4-го інструктивного листа, і саме перше завдання якраз і є таким, що ми маємо пропрацювати матеріал із оцінюванням. У вас є навчальне відео. Навчальне відео ще орієнтовано на класичну версію, але для нас є важливим алгоритм. Дорогі учасники, саме ми будемо працювати зараз із ним, будемо дотримуватись саме його. І так, ви у минулому інструктивному листі вже створили власні класи. Тому вам потрібно відкрити власний клас, виставити оцінки за виконані завдання і далі ви маєте навчитись змінювати оцінку на 12 балів, оцінити і повернути. Я зараз, звісно, що демонструю, як це буде виглядати у нас у прямому ефірі. Що я роблю? Я відкриваю якесь завдання, де у мене є мої учасники, з якими ми вже працювали, щоб у мене була статистика. Я відкриваю довільне запитання.
або завдання. І що я бачу? У мене є список учасників, у мене є якісь роботи. Для відкритої роботи я змінюю оцінку, відповідно 12 балів, і оновлюю потік. Саме тоді відбувається оновлення, і далі я маю виставляти свої оцінки відповідно до того, як я оцінюю ту чи іншу роботу. Ось саме таким чином у стовпчик біля прізвища вписується оцінка. Проте, для того, щоб ось спеціально відкрила вам клас, який був створений раніше, тобто це класні кімнати, які створювались до 7 серпня. Ми ж з вами, дорогі учасники, або ті, у кого вже оновився інтерфейс, ми працюємо із ось такою кімнатою. Тут також ми маємо і у нас в розділі «Класна робота» ті запитання і завдання, які ми можемо оцінити, і як відбувається така дія. Ми відкриваємо відповідне завдання, ми маємо повністю переглянути це завдання, тобто не просто бачити статистику, а відкрити. Тоді саме тут, подивіться, у вас відкриється така сама сторінка, як і в попередньому варіанті. Я спеціально її показала, але відкривається вона дещо по-іншому. Нагадую, що для того, щоб відкрити ваші завдання, ви тепер будете натискати «Класна робота», далі переглянути завдання, і тоді вже будете бачити повністю свою відомість із прізвищами і учасниками. Так, як я продемонструвала щойно. Ось список тих, хто приєднався, і виконані роботи. Для того, щоб створити відомість з оцінками, ці оцінки обов'язково треба вписати. Після того, як ми їх вписали, дорогі учасники, ми їх маємо обов'язково повернути, тобто стоять прапорці біля всіх наших прізвищ з оцінками, і ми натискаємо кнопку «Повернути». Саме тоді такі оцінки будуть автоматично заноситись до нашої відомості, тут, можливо, будуть ще якісь, і відомість сама формується дуже легко. У правому верхньому куті відкритого завдання ми шукаємо кнопку з колищатком і обираємо, натиснувши на неї, пункт «Копіювати всі оцінки» в Google таблицю. Подивіться, як це виглядає. Правий верхній кут, ось у нас наша кнопка з колищатком, ми на неї натискаємо, обираємо пункт «Копіювати всі оцінки» в Google таблиці, і саме тепер наша система Google Classroom створює ось таку таблицю із списком наших учасників, із тими завданнями, які ви присвоїли, і відповідно оцінками, які ви виставили. Для того, щоб здати таку роботу, вам потрібно саме для сторінки, де є сформована відомість, натиснути print screen і створити, оформити скріншот. Тобто скріншот ви здаєте саме для ось такої Google таблиці з оцінками. Натиснули print screen на клавіатурі, в розділі «Ваша робота» створити малюнки, сформували порожній малюнок «Заготовку», відкрили цей малюнок у новому вікні і комбінація клавіш Ctrl-V вбудували той скріншот, про який ми щойно говорили. Саме ось таке завдання і такий результат ви маєте здати. Продовжуємо нашу роботу далі. Наступне завдання, з яким ми будемо з вами працювати, це середовище Google+. Завдання не є складним, просто цікавим. Ви маєте познайомитися з цим додатком. Що таке Google+? Це варіант соціальної мережі від Google. І я вас прошу, прогляньте, будь ласка, невеличке відео, яке стосується саме першого входу, огляду можливостей, редагування профілю тощо. Зверніть увагу, що сьогодні ми знову піднімаємо питання оформлення власного профілю. У навчальному відео це є. Я ще звертаю вашу увагу на те, що працюючи із власним профілем, ми з вами вже про це говорили, і я наголошую ще раз, що у вас має бути або власне фото, або просто заставка стандартна, і обов'язково має бути ваше прізвище та ім'я. Можна англійською мовою, можна українською, російською,
російською, але прізвище і ім'я через те, що це персональна інформація. І одразу буду лякати, ну, можна так сказати, що, дорогі учасники, коли виписуються сертифікати на те, як оформлений ваш профіль, звертається увага в першу чергу. Тобто, поки ви у вас не буде правильне оформлення, я вам сертифікат не видам, бо це порушення умов використання акаунтів. Тому, будь ласка, не зволікайте, оформлюйте правильно прізвище, ім'я і фото на бажання. Відповідно, все, що треба зробити у цьому завданні, дорогі учасники, у вас прописано і в текстовій інструкції, і всі є навчальні відео. Ваша задача яка? Налаштувати свій профіль і додати посилання на свій профіль сюди, до завдання. Зверніть увагу, не пропустіть цей крок. Посилання до цього завдання ми додаємо через кнопку «Додати посилання». Давайте подивимося, як формується таке посилання і як же ж правильно його додати. Ми натискаємо «Профіль», ми натискаємо «Редагувати профіль», налаштовуємо всі наші відповідно відомості, і посилання на профіль ви будете брати угорі. У навчальному відео уточнено, як це додається. Для мене важливо продемонструвати спосіб прикріплення посилання. Сьогодні ви будете використовувати кнопку «Не створити, а додати». Зверніть увагу, що про це написано в інструкції, що кнопка «Додати». Обираємо посилання і вставляємо посилання відповідно через комбінацію клавіш Ctrl-V. Ви маєте побачити своє прізвище, ім'я і напис Google+, тоді ви можете бути впевненими у тому, що посилання додане правильно. Наступне, що ми робимо у цьому завданні, це приєднуємося до спільноти і робимо пост. Де взяти посилання на спільноту? Посилання на спільноту, ось воно є п'ятим, вибачте, у списку. Ви відкриваєте спільноту додатки Google професійній діяльності. Через кнопку, у вас тут кнопка «Учасник», приєднуєтесь і додаєте посилання. Все це розказано і показано у спеціальному навчальному відео «Приєднуємось». Складного там нічого немає. Завершимо ми роботу тим, що вам потрібно два посилання на ваш профіль і пост додати до таблиці виконаних робіт. Не забувайте, що це треба робити через праву кнопку миші вставити посилання для того, щоб текст був комфортним, коротким і правильним. Ось таке завдання на знайомство із ресурсом Google+. Наступне, з чим ми працюємо, це сьогодні ми будемо створювати, як я вже і анонсувала, ми створюємо дві форми. Зверніть увагу, що перша форма, реєстраційна форма, вона створюється відповідно до зразка. Тобто один в один ви включили відео і все робите так, як тут. Єдина особливість, що у нас в завданні реєстраційна форма, використаний звуковий супровід і звучить, що треба називати форму із кодом. Ми змінюємо це і ми будемо називати нашу форму відповідно до назви нашої групи, у якій ми навчаємось. Наприклад, група 12, група 22, ставити крапку і реєстраційна форма. Тобто ось це буде повна назва вашої майбутньої форми. Завершуємо ми створення цієї форми тим, що через кнопку «Додати посилання» приєднуємо до завдання. Для чого нам потрібно відпрацювати саме цю роботу із формами? Саме так, відповідно до зразка, ви створите реєстраційну форму і паралельно вивчите, як же ж правильно створюються запитання, обираються типи і надсилається результат для заповнення. Далі. Зараз я хочу проговорити про форми трошки і більш детально. Взагалі, що це за інструмент і що вони дозволяють нам робити? Дорогі учасники, інструменти форми дозволяють проводити опитування, тобто збирати зворотній зв'язок від респондентів, а також навіть проводити тестування онлайн. Зараз я вам демонструю декілька форм, а саме, ви бачите, реєстраційна форма, і це, наприклад, у нас режим
є конструктора. Для того, щоб переглянути, як виглядає форма, ми натискаємо і можемо проглянути, що це. Різні можуть бути види запитань, типи запитань. Вони можуть оцінюватися або ні, в залежності від того, як визначає автор такої форми. Далі, всі відповіді форми, це є також дуже важлива особливість, що всі відповіді збираються автоматично до таблиці відповідей, яка формується автоматично. Наприклад, зараз ми подивимось, який підсумок відповіді респондентів за опитуванням можливості середовища MIT App Inventor. Подивіться, будь ласка, якщо ми переходимо до вкладки відповіді, ми можемо одразу побачити кількість балів, розподіл набраних балів. Далі ми можемо побачити безпосередньо статистику у вигляді діаграм, як відповідали учасники. Всі ці діаграми є активними, клікабельними тощо. Це інструмент, відповідно, онлайн на самій сторінці форми. А я щойно говорила про таблиці. Якщо ми натиснемо відповідну кнопку «Переглянути відповіді у таблицях», ми побачимо всі відповіді, які будуть зібрані у нашій таблиці, і ми можемо з ними працювати далі. Щодо, наприклад, роботи із формами реєстрації, до речі, зверніть увагу, що за потреби ми можемо перемістити перемикач і закрити форму, щоб вона не приймала відповіді. Я хочу зараз тільки розказати про сповіщення і як такі таблиці відповідей спотворюються перший раз. Для того, щоб до форми у вас була прикріплена і додана таблиця відповіді, треба натиснути і виконати відповідний алгоритм. Спочатку переключитись на вкладку відповіді, потім натиснути на цей малюнок із таблицею, обрати «Створити електронну таблицю» і підтвердити її створення. Тоді таблиця буде створена. Далі. Часто нам при роботі із таблицями, із формами, якщо це форма збирає якусь дуже важливу для нас інформацію, нам потрібно реагувати миттєво на заповнення такої форми. То все це налаштовується за допомогою спеціального інструменту, який я зараз і покажу, продемонструю. Він дозволяє вам на електронну скриньку автора надсилати повідомлення про те, що форма є або заповненою, або туди внесено зміни. Подивіться, будь ласка, для таблиці відповідей є інструмент, який має назву «Правила сповіщення». Якщо ви на нього натискаєте, відкривається спеціальне вікно, в якому ви можете додавати одне із двох правил або їх декілька одночасно. Сповіщати відповідно автора, коли або внесено зміни, або користувач насилає форму, і обрати, як часто будуть такі сповіщення здійснюватись. Можна щоденне зведення, а можна негайно, як тільки така форма була заповнена. І тоді вам на електронну скриньку будуть надходити ось такі сповіщення. Наступне, на що я хочу звернути увагу, що в подальшому ми будемо ще розглядати доповнення до наших таблиць і до обробки результатів нашого опитування. Можна обробляти швидко всі відповіді, які ви отримали у Google форму, за допомогою спеціального доповнення із назвою Flubaro. В подальшому ми з вами будемо опрацьовувати цей інструмент більш детально. Просто зверніть увагу, що є і навчальне відео, як включити такий інструмент, як його застосувати, і текстова інструкція. Наступне, на чому я хочу наголосити. У нас буде чітке розмежовування. Режим конструктора. Давайте подивимося, що ж це. Режим конструктора – це саме сторінка, коли ви тільки перший раз створюєте форму, і в ній ви бачите ось ці вкладки «Запитання», «Відповіді». Крім того, ви бачите ось цю інтерактивну панель, яка переміщується відповідно до вас, до всіх запитань, які ви створюєте, і вона дозволяє створювати запитання, додавати текст, малюнок, відео або розділяти відповідно ваші запитання за розділами.
Як створюються наші форми? Створюються вони стандартно, і у вас буде відповідне навчальне відео. Всі форми, як об'єкти Google Диску, створюються саме на ньому. Відкривши Google Диск, якщо ви натиснете кнопку «Створити більше» і оберете варіант форми, то якраз для вас і буде створена нова форма. Подивіться, будь ласка, на початку у ній вам треба обов'язково використати і заповнити лівий верхній кут, дати назву, яка буде автоматично скопійована до центральної робочої частини, а далі вже почати і опрацьовувати запитання. Ви вписуєте текст запитання, а далі обираєте варіант типу такого запитання. Все це, звісно, що пояснено у нашому навчальному відео, ви відповідно до нього будете працювати. А зараз я хочу узагальнити, що ж таке режим перегляду. Режим конструктора, ще раз кажу, це коли ви бачите оці дві вкладки і панель для створення і редагування запитань, а є режим перегляду або заповнення форми. Що це за режим? Це режим, коли ви, працюючи із своєю формою, можете побачити, як буде працювати з такою формою респондент. Для цього праворуч угорі обирається попередній вигляд, і ось це є режим перегляду або заповнення. Тобто це той режим, коли ви бачите, як буде працювати і давати відповіді респондент із вашою формою, які в нього будуть питання, який зовнішній вигляд, що він буде відповідати. Цей режим, це попередній перегляд, можна ще включити і опрацювати по-іншому. Він включається при надсиланні нашої форми, а фактично посилання на цю форму іншим респондентам. Ще раз зверніть увагу, де це береться. Для того, щоб поширити свою форму, дати її на заповнення, натискається правий верхній кут «Надіслати». Далі, друга вкладка із горизонтальною вісімкою, де формується спеціальне онлайн-посилання на заповнення такої форми. Ось це посилання ви можете копіювати і поширювати у різних мережах. Нам залишається розглянути тільки матеріал щодо узагальнення того, як ми працюємо з Google формами і які є особливості. Ще раз давайте повторимо. При роботі з формами у вас є два режими. Перший режим – це конструктор, де ви формуєте самі запитання, і він у вас буде наявний або при створенні створити більше форми, або ви відкриваєте вже готову форму. І другий режим – перегляд або заповнення, який включається натисненням кнопки «Надіслати». Це основи роботи з формами. Наступне ж завдання, яке ви маєте після того, як ви навчитеся створювати реєстраційну форму, це створення форми із тестом. Зверніть увагу, що в цьому завданні, дорогі учасники, є особливість. Ви маєте вже самостійно, без зразка, для вашого напрямку діяльності, навчальної дисципліни або так, як ви маєте бажання створити запитання, ви маєте створити абсолютно нову форму опитування і в цій формі придумати самостійно 4 питання. А після того, як ця форма вже буде створеною, тоді відповідно до навчального відео, ось у вас воно є прикріпленим, і саме в цьому навчальному відео, дорогі учасники, розказано, як це включити, я можу зараз показати, тоді ви включаєте, далі отримуєте посилання на форму. Для створеної форми ви в наш клас через кнопку «Створити малюнки» ви додаєте скріншот, а у таблицю виконаних робіт ви додаєте посилання на активну форму. І це ви робите з якою метою? Ви просите інших учасників саме таким чином дати вам відповіді для наповнення, щоб ви потім могли їх обробляти. І це ви додаєте, звісно, що до таблиці виконаних робіт. Дорогі учасники, нагадую, що якщо ви щось не зрозуміли, ви можете відкрити попередню сесію, відкрити вже заповнені таблиці іншими учасниками, щоб побачити, які можуть бути опитування або які варіанти роботи. Ще раз наголошую, вклад
клас, ви здаєте скриншот, це здається сюди в клас для зарахування. А в таблицю виконаних робіт для опрацювання інструменту оцінки і формування тестів ви додаєте живе реальне посилання, яке копіюєте показаним вище способом, показаним також у навчальному відео, і пробуєте допомогти іншим проходити інші опитування. Наступне, на чому я хочу звернути увагу, дорогі учасники, що також сьогодні до нашої трансляції я додам вам посилання на те, що наші Google форми, вони буквально протягом місяця двох оновилися, і тепер в Google формах доступні ще ось такі додаткові налаштування. А саме, пропозиції на запитання вікторини, які будуть вам показані, і зверніть увагу, що у цій довідці ви бачите ще GIF-відео, які демонструють вам, як це може бути зроблено. Також додано вже можливість використання автозаповнення. Крім того, автоматичне встановлення прапорців і декількох запитань, як це можна зробити. Ну, і я думаю, що інші можливості ви також зможете опрацювати. Нагадую, що посилання у нас буде доданим в клас і до нашої трансляції. Ми ж продовжуємо нашу роботу, і ми продовжуємо, не забуваємо, що нам треба опанувати також ще всі можливості сайтів. І, відповідно, для цього у нас є наступне завдання, з яким ми працюємо із четвертим інструктивним листом. Зверніть увагу, що тут важливо пропрацювати матеріал разом зі мною. І так, ідея завдання полягає у тому, що ви маєте вбудувати до власного сайту малюнки. Малюнки – це вже готові скріншоти. Тільки зверніть увагу, що Google малюнки треба попередньо обов'язково розшарювати, надавати доступ для перегляду. Працюємо за інструкцією разом зі мною. Що це і як буде виглядати? Дорогі учасники, перше, нам треба знайти власні скріншоти, тобто що ми вже зробили наші малюнки, де вони знаходяться. Для того, щоб їх знайти, ви відкриваєте основний потік і над темами шукаєте посилання «Папка курсу на диску». Як це виглядає, я зараз продемонструю в основному потоці. Дивіться, основний потік – це коли ви бачите напис «Потік і люди», і у вас після банера ліворуч іде колонка, де зараз винесені такі посилання «Ваша робота», «Папка курсу», «Календар», і потім ідуть теми. То, виконуючи це завдання, ви маєте натиснути на папку курсу на диску, ви її відкриваєте, і ви зможете побачити всі свої роботи, які ви вже здавали, працюючи із нашим курсом. Ви їх всі побачите саме тут, вони будуть копійовані. Далі, відповідно до нашої інструкції, пропрацьовуємо матеріал, дорогі учасники. Що ми маємо зробити? Ми беремо скріншоти для Google Keep, малюнок з підсумками і власний клас. І для цих об'єктів ми будемо створювати копії, переміщуючи їх на головний диск і також розшарюючи для перегляду. Для чого це потрібно робити? Річ у тім, що ви пам'ятаєте, що всі об'єкти Google, які ви здали в Google класі, вони автоматично закриті для редагування. Для того, щоб навчитись, по-перше, копіювати об'єкти, по-друге, розшарювати їх і навчитись переміщувати в межах диску, ми і виконуємо таке завдання. Папка відкрита. Що треба робити? Я показую на заготовці на будь-яку, наприклад, для Google Keep. Мені треба створити копію, перемістити на головний диск. Демонструю, як це буду виконувати. Ну, з кіпом у мене немає зображення, хай буде спільний диск. Я натискаю правою кнопкою миші. Далі, обираю пункт «Зробити копію», і у мене створюється копія такого малюнка. Зараз вона в мене буде з'явиться, і вона в мене має таку назву «Копія і документ». Далі, після копії, я обираю пункт
і одразу можу використати кнопку біля назви, зірочка і папка. Натискаю на папку «Перемістити до». Куди переміщуємо? Переміщуємо на основний диск. Він має назву «Мій диск». Натискаємо «Перемістити сюди». Є. І не забуваємо, що нам треба ще натиснути кнопку «Спільний доступ» для того, щоб відкрити для перегляду цей малюнок. Саме ось таким чином. Після того, ви його відкрили, ви копіюєте це посилання. А далі на власному Google диску у вас є вже ваш сайт портфоліо, нагадую. І відкривши свій сайт, у вас є вже сторінка із назвою «Скарбничка». Ви маєте вбудувати це зображення, причому способом не додавання малюнка, от у мене теж є скарбничка, саме вбудовані через посилання. Всі посилання ми будемо вставляти за допомогою відповідної кнопки. Ось вона на екрані, називається «Вставити». Натискаємо на цю кнопку і у полі, де треба зазначити URL-адресу, якраз вставляємо це посилання. Вставляється посилання на наш малюнок, ми його вже бачимо, натискаємо кнопку «Вставити». Далі ви можете переміщувати свої об'єкти. Нагадую, що відповідно до завдання у вас їх має бути три малюнки. І не забуваємо, що після того, як три малюнки є, ми натискаємо кнопку «Опублікувати». Для такої сторінки, коли у вас будуть уже три малюнки, саме для неї ви робите скріншот і приєднуєте сюди до завдання. Продовжуємо огляд наших завдань, що ж ми маємо у нашій роботі. Після роботи зі скарбничкою у нас є рефлексія. Але рефлексія у нас сьогодні не звична, а вона у нас цікава. Давайте подивимось, яке ж у нас є приховане завдання. Приховане завдання починається із того, що ми відкриваємо рефлексію четвертого листа. Тобто, у нас для того, щоб вам легше було працювати, дорогі учасники, вже завдання приховане вбудовано до основного. І я буду його вам перевіряти і нагадувати, можливо, ви забули щось виконати. Ще один нюанс, звертайте увагу. В таблиці виконаних робіт праворуч є розділ, де написано «Приховані завдання». Поступово, після того, як ви виконуєте такі завдання, ставте одинички, тим самим фіксуйте, скільки завдань і яких ви виконали. Я ж пропрацьовую матеріал прихованого завдання. І так, що я маю зробити? Нам треба завдання саме відкрити, а потім у розділі «Ваша робота» відкрити заготовку. Моє завдання, натискаю «Відкрити», прокручую до низу і подивіться, у розділі «Ваша робота» є вже заготовка, яку ви маєте відкрити, зразу натиснути. Можливо, у когось тут буде написано «Скопіювати», то натискайте «Скопіювати» для того, щоб сформувати цю заготовку. І що я прошу вас зробити? Дорогі учасники, ви через таблицю виконаних робіт відкриваєте чужі сайти портфоліо, їхні скарбнички і робите скріншот тих, які вам сподобались найбільше. І саме скріншот чужих сторінок, тих, які вам сподобались найбільше, ті малюночки, ви додаєте до власної заготовки. Тобто, ось у мене є таблиця виконаних робіт. Я відкриваю чужу сторінку. Зверніть увагу, сайти портфоліо у нас всі є прописані. Відкриваємо, натискаємо, відкриваємо, і саме там, у чужій роботі, шукаємо вбудовану сторінку і визначаємо, яка б сподобалась вам. Робите скріншот і додаєте в цю заготовку. Тобто, тут у вас фактично має бути три якісь скріншоти. Ну, я орієнтовно покажу, що у нас один скріншот того, що вам сподобалося, другий скріншот і третій скріншот. Після того, як ви додаєте ці скріншоти, ви дочекаєтесь напису «Усі зміни збережено», закриваєте. Ну, а далі не забудьте, що для створення рефлексії ви продовжуєте працювати із сторінкою «Щоденник», пишете рефлексії до четвертого листа і прикріплюєте сюди ще скріншот вашої рефлексії. Тобто, особливість виконання завдання цього у тому, що, дорогі учасники,
учасники, ви створюєте і прикріплюєте до завдання цілих два об'єкти. Один об'єкт – це скріншот вашої рефлексії, а другий об'єкт – це наповнена робота. Ось саме так ми працюємо із вами. І на сьогодні у мене все. Я переходжу до режиму запитань і відповідей. Я думаю, що у вас вже такі з'явилися, і ми їх будемо поступово пропрацьовувати. Плюсики, зараз розберемося, що до чого стосується. Доброго вечора всім, дякую. Звук дублюється, бо у вас декілька колонок, можливо, включено, або декілька ресурсів, дві вкладки із відео закрити. Це пропозиції щодо, щодо звуку. Промучилась чим питанням, це, я так розумію, підказка для, як відкрити налаштування доступу. Хто не справився, будь ласка, пишіть приватні коментарі, я вам зможу допомогти. Оцінили, починаємо взаємодіяти, щоб приєднувались до вас, молодці, все класно. І які запитання? Як можна роздрукувати результати таблиці через меню «Файл»? Це звичайна Google таблиця, ви її друкуєте і отримаєте паперовий варіант абсолютно спокійно. Звук переривається, можливо, неякісний інтернет. Дивіться у записі все добре зберігається. Таблиці можна використати, дорогі учасники, подивіться, ось у мене Google таблиця, по-перше, значок друкувати, а по-друге, будь-який об'єкт Google диску можна відповідно конвертувати. Якщо ви обираєте завантажити як, ви можете завантажити в різних форматах, подивіться в яких. Те саме стосується і Google документа, і Google малюнків. Тобто є ще можливість конвертації. Форми і тести супер, також все це дуже класно. Якщо не виходить, відповіді не дали, ви можете самі свою форму заповнити. Дорогі учасники, якщо ви бачите, що ваша форма із тестами порожня, то ви можете самі на свою форму дати відповіді, наче ви в ролі учня або учасника, і таким самим самостійно наповнити свою форму відповідями. Ну, намагайтесь відповідати там не всі правильні відповіді, а десь помиляйтесь для того, щоб бачити, як буде працювати оціночка. Ну і залишилися у нас запитання, які конвертація класно, запитання у нас завершились. Наступна у нас зустріч з вами, це буде онлайн-трансляція 13 серпня о 20-й годині. Якщо є приватні коментарі, будь ласка, пишіть. І наостанок, що стосується оцінок. Дорогі учасники, давайте визначимо пріоритети. Вони будуть полягати у тому, що в першу чергу я оцінюю завдання, які йдуть за графіком. Якщо ж ви або перездаєте вже роботу, або приєднуєте, дізналися пізніше, то ви маєте розуміти, що треба дещо і трохи почекати. Адже, коли 700 учасників і по-другому, по-третьому разу хтось починає перездавати, це дуже важко перевіряти, тим більше, що я це роблю вручну. Тому дякую вам за розуміння. І пріоритет такий. В першу чергу завдання поточні цього інструктивного листа, в першу чергу відповіді на ваші приватні коментарі, а перездачі і доопрацювання трошки пізніше. Всім дякую за розуміння, до нових зустрічей.